Так, Ярошенко старцев на виході кулаками, не ризикуючи продовження атаки Ілічівця. Ярошенко Суботича обігрує. Суботич зупиняється. Подивіться, програв боротьбу, зупинився. Момент Ілічівця. Фомін. Фоміну не вдається пробити. Ось тут удар. 2-0. 2-0. Ілічівець вириває. Суботич, дякую тобі. Тобі дякує весь стадіон «Авангард» та місто Луць за те, що ти так зупинився і не дограв момент до кінця. Ну і ось вона, реакція Миколи Павлова. Так, можна тепер і посміхнутися, оскільки два м'ячі при такій грі – це величезна перевага для його команди. Ну і все-таки все правильно зробив у нас Микола Павлов, що приберіг поки що заміну. Ну а забуває в нас 44-й номер Іван Ордець, молодий захисник. Захисник молодіжної збірної України. І бачите, як він дякує своєму наставнику Миколі Павлову за те, що дав йому шанс ось дебютувати в чемпіонаті України. Це було дещо раніше. Ось давайте дивитися, як забивав на Сердець. Простріл Шевчука, Фомін. Фомін поборовся, виграв свою дуель, простріл. Ну і Ордець, щоправда, не головою, а ногою, забив другий м'яч своєї команди у сьогоднішньому поєдинку. Ну, відбулася така заміна. Олександр Мандзюк з'явився на полі замість Руслана Фоміна. Якраз те, про що ми говорили. Ми в цей час дивимося забитий гол і емоції Миколи Павлова. Микола Павлов, який бачимо, що на фарт повертається на тренерський місток.